Наші вітання в ефірі програма «Вечірній прайм». Я її ведучий Олександр Іващенко. Протягом наступних 30 хвилин ми будемо говорити про освітні питання, що на часі. І для цього ми запросили до нашої студії Валерія Данилевського, начальника управління освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації. Доброго наші дня. Вітання, пане Валерію. Наближається 1 вересня, новий навчальний рік. Одвічне питання, от яке ми ставимо керівникам управління освіти. Чи змінилася мережа освітніх шкіл в області? Власне, відповідь на це запитання полягає у самій демографічній ситуації, яка сьогодні є в Черкаській області. Згідно із статистичними даними, з 2008 року, за останніх 8 років, кількість дітей у закладах освіти області зменшилася рівно в 2 рази. Відповідно, та мережа закладів загальної середньої освіти, яка є в області, вона дещо завелика. Тобто немає потреби в тих закладах, в яких сьогодні навчається там 5 дітей, 10 дітей, навіть 20 дітей, ми не можемо говорити про якусь серйозну якість знань. Тому дійсно сьогодні громади приймали рішення про оптимізацію мережі. За попередніми даними, впродовж літнього періоду нам відомо, що було ліквідовано 16 шкіл, реорганізовано 77 закладів, мається на увазі пониженого ступені, але натомість створено 5 опорних шкіл і 33 філії. Якщо ми говоримо про те, що закрито 16 шкіл, це не означає, що вони ліквідовані повністю. Наприклад, якщо створилася опорна школа, а сусідня школа була закрита і стала філією, вона, очевидно, діє, але вже не як самостійний заклад і в статистичній звітності числиться як ліквідована. В іншому форматі діє. Так, тобто діє, але в іншому форматі. Реально такі заклади, які дійсно припинили своє існування, може 2, може 3, максимум до 5. Ті, які дійсно сьогодні не будуть навчати, не діти не переведені, просто там от ліквідований заклад, діти просто довозяться і заклад не функціонує. Ну, важко сперечатися з тим, що шкіл стало менше, ну, в залежності від того, от ви говорите, дітей стало вдвічі менше, але завжди це було болюче питання. Дуже часто ми отримуємо протести від людей. Чому, на вашу думку, так? Чому люди не вірять в те, що от, коли, якщо навчальний заклад там, або припиняє існування, або, як ви кажете, його оптимізують, чому такий спротив іде? Власне, якщо говорити, як особисто я, як керівник галузі освіти, сприймаю, наприклад, ліквідацію закладів, пониження ступені, в мене теж це не викликає захвату. Я теж переймаюся серйозно і долею навчального закладу, долею педагогічних працівників, і долею учнів. Є дуже велика така, розумієте, як стереотипи сприйняття. Ось стереотипи говорять про те, що сьогодні, якщо немає в селі школи, завтра немає села. Але тут до певної міри потяг ставиться позаду всього ешелону. Бо то, що це не є перша причина того, що немає школи. Школа є доти, допоки є діти. Є діти, буде школа. Логічно, що немає дітей, літні люди, і логічно, що потім буде ліквідоване село. Є інша складова, тому людей це викликає певний супротив, перш за все психологічний. Є інша складова. На сьогодні ми маємо дуже багато прикладів, коли батьки, особливо ті, які знаходяться біля великих міст, де є потужні навчальні заклади, де є сучасні школи з сучасним обладнанням, уже навіть не сьогодні, а вчора і позавчора, добираючись, наприклад, на роботу в Черкаси, з пригородів Черкас, не відправляють школу на навчання за місцем проживання, а забирають дитину і везуть в присніжну, нормальну, якісну черкаську школу. Або Уманську, або Смілянську, або Золотоніжську. Тобто велике місто, не питаючи на те, що буде чи не буде функціонувати їхня школа за місцем проживання, чи буде вона організована, вони хочуть отримати якісь знань і везуть там, де буде дитина соціалізована і отримає якісне зараз знання. А чи не вважаєте ви це стереотипом? От ви сказали таку фразу, престижний навчальний заклад, колись ми з вами вже на подібну тему спілкувалися, і ви називали цифри, що дітей з сіл, медалістів більше виходило, вони більше були якісні, ну, якісну освіту отримували. Тут, бачите, як взяти? З одної сторони, ми говоримо про, якщо по кількісному виразу, можливо, інколи і кількість, бо то, що кількість сільських шкіл, часто їх є багато, міських їх менше.
Але стійка тенденція, ми бачимо, от, наприклад, останні статистичні дані, які були оприлюднені в рейтингах шкіл, то в сотню кращих шкіл України вийшли виключно міські школи і виключно черкаські. Хоча в нас є дуже потужні навчальні заклади і взагалі в регіоні. Якщо ми говоримо про те, от показник дуже яскравий якості знань, успішна здача ЗНО. От в цьому році ми дуже блискуче наші діти здали ЗНО, дуже якісні показники. Ми взагалі в регіональному аспекті на другому місці по нашому регіональному оцінюванню центру якості освіти. Але, опять же, переважна більшість, це із 15-11 діти міста Черкаси. Да, є інші, але жодної, наприклад, сільської школи, де там 50-60 дітей, вони не показали такого результату. Я розумію, що багато з них просто не мають третьої ступені, в тому числі, тобто не здають ЗНО, вони здають в інших місцях. Але саме там, де сконцентрована наукова думка, де сконцентрований передпедагогічний досвід, де кінці кінців нормально обладнані кабінети навчальні, там є можливість педагогу інструментарій дати якісне знання. Там до цього немає, а коли школа реально виживає, бо то, що утримання на одну дитину 70-80 тисяч гривень, які могли б піти на обладнання, або на інші речі, або на захочення педагогічного працівника, відповідно, якість знань дається, бо наші педагоги, вони дуже самовіддані в праці. Але досягнути рівня от таких шкіл їм дуже важко. І тому батьки чітко розуміють, на що мучитись тут, коли ми можемо поряд, їдучи на роботу, забрати дитину, завести, не наймати репетитора, вона отримає пристойне знання, сама здає ЗНО і вступить в вищий навчальний заклад. В якому форматі почнеться навчання 1 вересня? Власне кажучи, міністерство запропонувало три формати. Ми чітко розуміємо, що, на жаль, кількість захворівших в Україні на COVID-19 сьогодні поступово збільшується. Немає критичної ситуації для Черкащини, вона поки що знаходиться в зеленій зоні. Тому нам запропоновано міністерством такі варіанти. Перший варіант – це Черкащина знаходиться в звичному режимі, в зеленій зоні, і працюють заклади в штатному режимі. Тобто без обмежень, діти йдуть в школу, педагогічні працівники працюють, заклад не переходить на дистанційне навчання, звичний режим. Другий варіант – негативний. Якщо область перейде у червону карантинну зону, на жаль, тоді за рішенням місцевої комісії ОПНС навчання має бути призупинене і перейти в дистанційний режим. Тут заклад сам може вибрати форми дистанційного навчання, режиму навчання. Керівник вільний у виборі тих форм методів, але безпосередньо в школі діти перебувати не будуть. І третій режим – це коли жовта помаранчева зони. Тут навчання припиняється в старших класах і в середній ланці. Молодша ланка здійснює навчання. Здійснює навчання спеціальні школи-інтернати, тому що якщо ми тільки відправимо додому, ми точно там матимемо спалах захворюваності. І за рішенням колективів, якщо, наприклад, в колективі біля 80% педагогічних працівників провакциновано, вони мають право здійснювати навчання в штатному режимі. Тобто обмежувати їх ніхто не буде. Станом на середину літа, в липні мали таку інформацію, що близько 40%, називалась цифра, викладачів, взагалі викладацького складу і наукового складу були провакциновані. Яка ситуація зараз? Наскільки захищені викладачі? Звісно, питання вакцинації є добровільним, і ми не можемо вимагати від викладача в примусовому порядку вакцинуватися. Але, як ви відмітили, це питання безпекове. Безпеки життя і здоров'я наших викладачів, безпеки життя і здоров'я обслуговуючого персоналу і, саме головне, наших дітей. Тому в нас йшла активна вакцинальна кампанія, ми пропагували вакцинування, навіть поширили певні матеріали серед навчальних закладів. Ну, зважаючи на те, що педагоги, багато з них були в відпустках, і до них ця інформація не ще доходила. Але ми намагалися цю роботу робити. На сьогоднішній день, за оперативними даними, в нас понад 70% педагогічних працівників в галузі є вакцинованими. Є регіони, такі, наприклад, як Михайлівська громада, де вакциновано понад 92% педагогічних працівників. І також сьогодні я бачив інформацію, що Золотоніжська загальноосвітня школа інформаційних технологій номер 2 має 100% вакцинованих педагогічних працівників. Тобто вони всі 100% вакцинувалися і готові до роботи в навчальному році. А від кого чи від чого це залежить, от такі ці цифри? Власне кажучи, це залежить від багатьох чинників.
Перша – це, звісно, від роз'ясненої просвітницької роботи серед викладачів. На жаль, як я вже говорив влітку, в зв'язку з тим, що в нас тривалі відпустки, багато наших колег не були об'єднані в організовані колективи. І спілкуватися з ними було не так просто. Десь хтось від'їжджав на відпочинок, хтось десь мандрував, хтось на місці був, зібрати їх важко було. Але якщо керівник закладу провів нормальну роз'яснену роботу, коли вони запросили медичних працівників, які роз'яснили людям, де які можуть бути небезпеки, які переваги, які де от, що може бути краще, і люди ж приймають рішення самі, вакцинуватись, не вакцинуватись. Але згодом на те, що по одному із сценаріїв, коли буде жовта і помаранчева зона, заклади, де медичні працівники не вакциновані, мають припинити своє навчання, мається на увазі в штатному режимі, то для нас є очевидно, що дистанційна форма навчання не завжди є ефективною. Тому що очна форма, коли педагог очі в очі розуміє, засвоїв, не засвоїв, десь треба допрацювати, десь треба відреагувати, є ефективнішою. І ми розуміємо, що якщо педагогічні працівники відповідально відносяться до питання навчання, до якості знань, то вони хочуть, щоб процес був безперервний. І батьки цього хочуть. Тобто ви вже так в деякій мірі передбачили моє наступне запитання до вас. От вже маєте інформацію про те, як вплинуло на якісь навчання от дистанція? От вже можете говорити про це? Ми аналізували ситуацію, по фактично весь минулий рік він прийшов у такі, я маю на увазі навчальний, тому що ми живемо не за календарним, а за навчальними роками. Ми проаналізували, як от такий напружений рік в умовах пандемії, в умовах обмежень, в умовах тоді, коли часто наші заклади змушені були перейти на дистанційну форму навчання, особливо це стосувалося середніх і старших класів. Ми подивилися і ми побачили дві тенденції. Перша тенденція – це був виклик для галузі. Тобто, на жаль, може на щастя, весь світ, не тільки Черкащина чи Україна, вони не були готові до масової пандемії, в тому числі педагогічні працівники. Були певні елементи дистанційного навчання, були певні напрацювання, були певні програми, але не було системи. На сьогоднішній день, завдяки тому, що ми пройшли рік навчальний в умовах пандемії, ми напрацювали систему. В нас є платформи, на яких ми працюємо, в нас є електронні уроки, електронні підручники, електронні щоденники, забезпечення програмове. Тобто на сьогодні вчитель має інструментарій. Це з однієї сторони. З іншої сторони, ми побачили дуже таку цікаву тенденцію теж. Наприклад, в цьому році в нас 15 учнів отримали 200 балів вище. В нас такого результату за всі роки ще не було. Тобто це унікальний результат. Ми подивилися, в нас по ЗНО наші учні в цьому році, випускники, показали блискучі результати, яких також не було жодного року. Найвищі результати по ЗНО. Тобто ми чітко розуміємо, що коли випускник готувався до ЗНО, він розумів, що іншого виходу, як опанувати, не пропетляєш. Треба було вивчити і знати. Складнощі якось таким чином спонукали. Тому от я ж кажу, в нас є складнощі і є успіхи. Я розумію, що це не може бути тенденцією, бо то, що це був екстрений рік, коли працювали в надзвичайних ситуаціях, коли діти, скажімо, розуміючи, що іншого шляху немає, батьки десь шукали як можливості. І так двічі не повториться. Це не є правило, це є, скажімо, більше виняток. Але от такий протирічивий рік умови в умовах пандемії. Є проблеми, але і є успіхи. От, навіть, можливо, на рівні от передбачення вас, от як професіонала в цьому ділі, до чого, на вашу думку, варто все-таки буде повернутися, а до чого вже не буде повернення? От? Якщо говорити про те, яка реальна ситуація буде в школі за умов пандемії, я 100% впевнений, що ми в переважній більшості шкіл, в найближчому майбутньому в 100% шкіл вже не повернемося до шкільної дошки з крейдою. Це однозначно. На жаль, а на щастя, цей процес відходив в минуле. Натомість в нас прийшли нові сучасні технології освітні, в нас прийшли інтерактивні методи. На сьогоднішній день держава виділила понад 28 мільйонів гривень так званої ковідної субвенції на галузь освіти для купівлі ноутбуків для вчителів, щоб вони могли працювати в дистанційному режимі. Сьогодні виділені серйозні кошти на місцеві територіальні громади на покращення мережі інтернет, в тому числі для закладів освіти. І, власне кажучи, сьогодні все рухається до того, що
пандемія в тому виразі, в якому ми з нею зіштовхнулися ще рік назад, для педичних працівників не буде нести серйозних перепон у здійсненні професійної діяльності. Ми готові, в нас, я ж кажу, в нас є програми, в нас є платформи, в нас є інструментарій. Більше того, от ми в цьому році запустили пілотний проект, так звана «Безпечна школа» на базі інноваційних шкіл Черкащини, це наша обласна програма. 23 школи отримали на умовах співфінансування обладнання, коли учень заходить в школу, є певний екран, і екран розпізнає учня. Паралельно, якщо той самий учень, всі учні і педичні працівники внесені в базу, якщо він заходить без маски, екран видає йому сигнал попередження, вдягни маску, він вдягає маску. Далі екран знімає дистанційно показники і передає вчителю і батькам температурний режим дитини, з чим вона прийшла. Якщо вона вже з температурою, її не допустять до навчання, бо то ж вона може інших заразити. Більше того, якщо заходить інша людина, яка внесена в базу, тут же піднімається тривога по школі, чужого не пустить. Просто піднімається сигнал тривоги. Далі, в цій самій програмі запущено дистанційний табель, дистанційний щоденник, дистанційний журнал, дистанційна програма навчання, вплоть до того, що можна внести дистанційний підручник. І, власне кажучи, ну, педагогу залишається тільки керувати цим процесом. На майбутнє ми ще хочемо по таких великих містах, як Черкаси, ще внести дистанційний електронний проїзний квиток. Як то кажуть, не було щастя, знаєте, так, да. Так, от парадокс. Так. Я нагадую, що в ефірі програма «Вечірній прайм», я мене звуть Олександр Іващенко, про освітні питання, що на часі, ми говоримо з начальником управління освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації Валерієм Данилевським. Продовжуємо далі. Пане Валерію, дуже зараз багато говорять про зміну харчування. В школах змінилося все, меню, підходи. З ваших, я кажу, з першого джерела, що це таке? Що буде? Власне, в нас, бачите, виникла певна проблема в державі, на яку раніше до певної міри не зважали, не звертали уваги. До того часу, допоки учні перебувають в школі, опять же, за даними статистики, ми звернули увагу, що з першого по випускний клас дитина, перебуваючи в школі, здобуває або отримує, як наслідок від різних умов, в тому числі від харчування, мінімум в середньому два захворювання на одну дитину, які пов'язані із зовнішнім середовищем. Середовищем в школі, температурним режимом, харчуванням, способом життя. І на сьогоднішній момент керівництво держави, зокрема під егідою першої леді України, започаткували проект «Здорове харчування, здорова нація». Ми цей проект почали ще в минулому році. Тобто ми розуміли, що це є проблема, що вона має вирішуватися, що йдуть серйозні зміни саме в дитячому харчуванні, в шкільному харчуванні. І ми запустили пілотний обласний проект, який передбачав зміну шкільного меню, зміну технологічного обладнання, зміну внутрішнього середовища їдалень, меблів, наповнювання. І було запущено такі цікаві проекти, такі як, наприклад, меню на вибір, коли дитина могла вибрати, от що вона хоче, там з двох-трьох позицій, і давала те, що вона хоче, або до того, що вона звикла, або до того, що їй рекомендовано медиками. Були такі запущені методи постачання продуктів і харчування, як кейтерингове постачання, коли певна компанія готує, завозить на весь заклад, свіже приготовлене, завезли, запаковано, роздали, діти поїли. Був запущений такий проект в деяких школах, як шведський стіл, діти могли прийти вибрати. От, також були запущені цікаві програми обліку спільно із Приватбанком, так звана програма «Юніорбанк», коли дитина могла вибрати, зрозуміло, що молодша ланка там безкоштовна, певні, які їдять, а старші і середні, вони коштуються, харчуються за гроші. От вони отримували карточки такі юніор Приватбанку під назвою «Юніор», і вони могли цими карточками розраховуватися за те, що вони хотіли там поїсти. Паралельно теж батьки отримували смс-ку, що, наприклад, там 12:00, дитина там взяла булочку і сік, заплатила, скільки там коштує це, і батьки бачать, так, 12:00, він взяв булочку і сік. Якщо нічого не взяв, батьку можна бати на слухавку і сказати, так, я бачу там, чи мама, ти нічого не поїв, будь ласка, піди щось перекуси. Отакі теж були запущені. В минулому році біля 23 школ вже запустили це і технологічно,
І реально, але справа в тому, що сама пандемія, коли ми обмежили процес навчання, перейшли дистанційно, вона й дала збій до певної міри в повній реалізації цієї програми. Тому вона не була реалізована так, як вона задумувалась. Але в цьому році змінені норми харчування, введено певні норми безпеки, так званий ХАСП. Тобто обмежено певні види продуктів, такі, так, наприклад, ковбасні вироби, там певні кількість солі, цукру, є певні вимоги до якості води. Було прийнято рішення, що з 1 вересня всі школи України, в тому числі Черкащини, мають стартувати за новими формами харчування, новим нормативом харчування. Однак ми чітко розуміємо, що в багатьох школах було проведено тендерні процедури на початку року, коли норматив ще не був запущений. І саме ті норми харчування, закладені в тендер, сьогодні не дають можливості збільшити, наприклад, раціональне наповнення меню, бо то, що певні продукти, в принципі, не закупаються, бо не було проведено тендера. От такі речі. Тому ми на сьогодні бачимо, що близько понад 60% шкіл Черкащини з нового навчального року стартують за новими формами і методами харчування, і новим наповненням. Інші школи матимуть певний перехідний період до 1 січня 2022 року, щоб вони могли провести відповідно тендери і перейти на нову систему харчування. Тому сьогодні цей процес набуває такої потужної сили, і він буде поширений на всю область. Більше того, в цьому контексті ми ще хочемо і змінити навантаження по руховій активності. Ми розуміємо, що харчування і рухова активність – це дві складові, які є основою здорова дитина, закладена у школі. Тому от ми будемо наполягати паралельно, щоб збільшили години на фізкультурну таку оздоровчу роботу, на спортивну масову, на гурткову саме, от збільшити рухову активність на перервах, на уроках, 5-хвилинки рухливі робити. Тобто от нас рухається і в цьому напрямку. Тобто, як знаєте, ще за часів як радянської школи такого не буде, що ти повинен стояти біля стіни, там не можна рухатися, не можна бігати. Знаєте, як це ні, так, на щастя, не буде. Я з досвіду знаю, що десь близько там 10 років тому, може трошки більше, 15, також ці питання піднімалися. Але тоді вони набули такого короткотермінового втілення, і на цьому якось це все згасло. От зараз все це більш-менш ґрунтовно будується, і якщо воно будується ґрунтовно, воно матиме продовження на багато років. Пане Валерію, як надалі буде впроваджуватися нова українська школа? Взагалі, які вже результати є? Вона не перший рік діє у нас? Власне кажучи, в цьому році останній клас набирається в початкову ланку за програмою нової української школи. Тобто от 3 роки попередніх було набрано, це 4-й. Тобто далі вже ті, що були перший рік набрані, в 4-му перейдуть в 5-й клас. І тут в нас теж по кількох напрямках рухається. По-перше, в нас 8 класів, 4 шкіл Черкащини, вони стартували на рік раніше за програмою нової української школи. І сьогодні вони перейшли вже в 5-й клас. От вони на цих дітях, власне кажучи, і на педагогах опробується програма середньої школи. Як от вона буде реалізовуватися? Тобто є певний такий момент дослідження. З іншої сторони, є введено новий стандарт, державний стандарт загальної середньої освіти, є певні вимоги. Тому нас буде паралельно йти. Ми будемо готувати педагогічних працівників і опробовувати стандарти і методи навчання на цих дітях, які вже от зараз прийшли в 5-й клас. До речі, вони досить таки успішні. Як показує підхід, можливо, це педагоги таке самовіддані, можливо, дійсно в цьому є певні переваги, але от вони показують непогані результати. І ми вже останній рік зайшли в 1-й клас, дітки, які будуть йти в нових умовах, стандартах нової української школи, саме для початкової ланки. А далі вони будуть переходити в середню ланку і в старшу ланку. Тобто, в принципі, процес буде рухатися. І надалі дійсно буде відбуватися та сама профілізація, яка передбачена старшої ланки. Оці всі зміни, вони будуть рухатися так, згідно календарного плану, того, як вони мали йти. Ми правильно вас розуміємо, що для оцих першачків, які зайдуть в 1-й клас у цьому році, вже, так скажімо, накатана оця база, досвід? Да, так, да, да, да. Фактично, от попередні роки теж це втілювалося. І
по обладнанню і по шкільних партах, меблях, інтерактивному обладнанню, по тому всьому, що пропонується в рамках Нової школи, воно опрацьовано. Єдине тільки, що ми розуміємо, що сьогоднішній педагог, який прийшов в перший клас, випустив свій четвертий клас в умовах старої школи. І сьогодні оцьому педагогу треба буде довчитися, допідготуватися і зайти в нові реалії. Але той педагог, який завтра випустить свій четвертий клас, він вже працював в умовах Нової школи, і він заходить підготовлений на новий перший клас. Зараз в Україні діє програма президента «Велике будівництво». Що в рамках цієї програми відбувається в освітніх закладах? Бачите, це така дуже потужна програма. І на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що будується вся держава. І соціальна сфера, і дуже потужно дороги будуються, і заклади охорони здоров'я, не відстаємо і ми. В нас також будується 6 об'єктів в рамках великого будівництва. В цьому році 4 школи і 2 дитячих садочки. Власне кажучи, кошти вже майже освоєні, об'єкти будуть введені в експлуатацію належним чином. І ця програма буде продовжуватись. Аналогічно, за різними субвенціями, в цьому є так звана субвенція «Спроможна школа для кращих результатів». І, опять же, два заклади – це Христинівський ліцей і Іванківська загальноосвітня школа – попали також в програму «Велике будівництво». В них відбудуться грандіозні проекти по реконструкції, утепленню, ремонту, капремонту харчоблоків, заміні певних віконних блоків, тобто термомодернізація. От два об'єкти будуть. І далі ми зараз також підбираємо на ДФРР, іде конкурс проєктів, теж навчальні заклади, які будуть відповідати от таким потужним великим проєктам, де потрібне буде таке гарантоване вагоме співфінансування, будуть відібрані і вони будуть рухатися в наступному році. Також в цьому році Черкащина пробує започаткувати такий унікальний проєкт. Я думаю, він буде успішний, оскільки він іде під егідою Офісу Президента. Ми хочемо створити на базі одного із закладів фахової передвищої освіти спортивний ліцей-інтернат. Тобто створити повністю матеріально-технічну базу під ліцей-інтернат в складі закладу фахової передвищої освіти. Побудувати новий зал єдиноборства, провести повністю реконструкцію спортивних об'єктів споруд, враховуючи те, що ми хочемо побудувати нові футбольні і ігрові майданчики з штучним покриттям, сучасним освітленням, реконструювати там об'єкти спортивної інфраструктури, зробити сучасний стрілецький тир, борцівський зал. Тобто це настільки потужний проект, що на сьогодні ми приблизно по неповних підрахунках виходимо приблизно 300 мільйонів інвестицій в цей проект. І тому це теж буде один з таких дуже вагомих об'єктів в галузі. Наступному році ми сподіваємося по великому будівництву. Пане Валерію, на сам кінець, буквально півтори хвилини у нас лишається, і з того, що ви сьогодні нам сказали, найбільше привертає увагу от ваш приклад про кількість дітей, які набрали 200 балів, от, навчаючись дистанційно. То, можливо, от, навіть звертаючись до батьків, так було б бажання, напевно. От. Абсолютно. Бачите, я приведу приклад на собі. Я все життя мріяв бути медиком, але в старших класах мені попався в наставники блискучий педагог. І далі в мене було питання, ким бути. Тобто, якщо є наставник чудовий, якщо є чудовий приклад, якщо батьки можуть знайти підхід спонукати дитину, вона буде розвиватися. В кожної дитини, коли вона народилася, Господь байливо поклав якусь зернинку їй в руку, тільки треба зернинку знайти і її розвинути, і це є її талант. І розвинути ще цей талант, ми дамо можливість дитині успішно реалізуватися в житті. Тому, пандемія – це виклик, але з іншої сторони – це і можливості. Дякую, що прийшли до нас, шановні телеглядачі. Це була програма «Вечірній прайм». Ми спілкувалися з Валерієм Данилевським, начальником управління освіти і науки Черкаської обласної державної адміністрації. Щасти вам і пильнуйте себе!